Слава нації, пані та панове, герой нашої програми, особливий. Ну, зрештою, нас всі особливі, але ми не так часто говоримо про тих людей, фінанси яких служили для нашої великої української справи. Тобто ми поговоримо про особливого чоловіка, якого в Галичині на свою пору знали практично всі. Отже, наш сьогоднішній герой – це Степан Федак. Степан Федак, хронологічні межі життя його, о, як цікаво, рік відходу у вічність Тараса Григоровича Шевченка, 1861 рік, і початок страшних репресій щодо української інтелігенції 1937 року. Очевидно, Господь був добрий до того чоловіка, аби він не побачив вже цього страшного терору, який захопив велику Україну. Отже, основний посил Степана Федака своїм дітям і нам з вами, який ми можемо прочитати у його заповіті. Заповіт він встиг дати. Пам'ятайте, що ви є українці і маєте для України жити, чуєте, для України, не для когось, що маєте для України жити та працювати, а не зражатися при тим труднощами, ані личними колючками, ось це такий був стиль і така була цікава мова, ані личними колючками. Я, незважаючи на прикрости, працював після сил моїх на кожнім полі для добра України, і ви робіть так само. І це кожне поле ми з вами сьогодні маємо осягнути і трошки тим полем походити. Цього надто мало, але спробуємо все-таки зійти у благодатну діяльність видатного українського громадського діяча, правника, фінансиста, мецената. У 1918 році державного секретаря харчових справ Західноукраїнської Народної Республіки, організатора Комітету допомоги політичним в'язням і Комітету допомоги воїнам Української Галицької армії і УНР також. Зять Лукіяна Сичинського, батько Степана Федака Смока, Олени Федак Щепарович, Ольги Федак Коновальцевої, Софії Федак Мельникової. У Львові наприкінці 19 століття, наголошую, не було такої людини, яка би не знала Степана Федака, як його потім назвали тестя організації українських націоналістів, бо дві його доньки вийшли заміж, одна за Коновальця, а інша за Андрія Мельника. Отже, на екрані можете відчитати, як українці колись сприймали цього видатного чоловіка, і якого ми так ганебно забули. Хто з львів'ян не пам'ятає похилої постаті, що йшла ринком? Уявіть собі цю похилу постать. Чи руською до або з Дністра, який сьогодні і там. Середнього зросту, з повним здоровим обличчям, з цвікером, що чомусь криво сидів на носі. Це Степан Федак, адвокат, директор Дністра. Вічно чимось заафірований, вічно спішився цю мову нам вчити ще і вчити і насолоджуватись, як українці наприкінці 19 століття говорили і в 30-х роках 20-го століття. Народився у Перемишлі, тоді це місто було наше, це українські етнічні землі. Народився в Перемишлі 9 січня 1861 року. На 10-му році життя втратив батька, а батько його був сином одного із перших українських адвокатів – Василя Федака. І, власне, в цій ситуації ви бачите той приклад, як діти продовжують справу своїх дідів і прадідів. І цей його предок працював, батько працював дяком, учителем у Перемишлі і в Яворові, а мати Анна Йосифа Брайт після відходу у вічність чоловіка переїхала з 4 своїми дітьми до Львова. Навчався у Бурсі Ставропігійського інституту, а потім у знаменитій нашій академічній гімназії. І саме там, в академічній гімназії, поглибився його національний світогляд, бо він для галичан завжди був природний, попри панування і терор тут поляків щодо українців. Академічну гімназію він закінчив в 1878 році з відзнакою і, наголошую, під впливом директора цієї гімназії, пана Василя Ільницького,
який докладав максимум зусиль для українізації гімназії, він вийшов з цієї гімназії людиною цілісного націоцентричного світогляду. Крім того, на вплив на його світогляд мали такі визначні галицькі діячі, яких ми з вами всі дуже добре знаємо, бодай би на слух, а саме Верхрацький, Вахнянин, Романчук, Світлиневі їхні можете побачити, отець-катехит Гушалевич. Саме вони формують національний світогляд цього чарівного юнака. Вступає до Львівського університету на правничий факультет, слухає лекції Омеляна Огоновського і Добрянського, що викладали цивільне і кримінальне право, шановне панство, принципово, якою мовою? Звісно, що українською всупереч усім. Це також неабияк впливало на поглиблення націоцентричного світогляду юнака. Отже, Огоновський і Добрянський. А далі розпочинається дуже важливий шлях. Шлях адвокатської діяльності. У 81-му році він організовує разом із побратимами, а саме із Костем Левицьким, Андрієм Чайковським, Євгеном Олесницьким, він організовує правничий кружок, так він називається, кружок правників при студентському об'єднанні «Дружній Лехвар». Як про це згадує Кость Левицький? У Львові заснували менаж кружок правників для фахового образування студентів-правників, як також підготовлення їх до ширшого і глибшого завдання. Чуєте, для чого вони об'єдналися в цей кружок? От для чого сьогодні молодь наша прекрасна об'єднується в якісь організації? Оборони прав українського народу. Оце був зв'язок нашої провідної політичної думки, що політику мають взяти у свої руки наші незалежні люди, значить українські адвокати. Ось така позиція і ось така мотивація тодішніх адвокатів. Федак започатковує видання разом зі своїми побратимами, перше видання в Східній Галичині, українську, увага, правничо-фахового журналу. І одне з основних завдань цього українського правничого журналу – це формування своєї, увага, правничої термінології. І ця своя правнича термінологія має базуватися не на чужих основах, як оце тепер всі лягають під ангельський язик, language English, а вона має базуватися на своїй питомій термінології. І ці молоді люди це робили. Потім цей журнал став квартальником з 1892 року у науковому товаристві імені Шевченка. В травні 21-го року Степан Федак виступив на засіданні українських адвокатів з вимогою звернутися до уряду Польщі, українські справи у судах провадити винятково якою мовою – українською. Звісно, що його всі адвокати підтримали. Його обрали президентом Союзу адвокатів, і він пробув недовго, але все-таки досвід отримав, до 1925 року з 23-го року. Саме Степан Федак став основним оборонцем на судових процесах українських діячів, українських націоналістів, і плати за це ніколи не брав, коли захищав українських націоналістів. Дуже знаковим було бажання Степана Федака захищати на судовому процесі нашого героя Миколу Лемика. Пригадуєте нашу студію про Миколу Лемика, тобто постріл в обороні мільйонів. Але, на жаль, польська влада категорично відмовила Федакові брати участь у цьому судовому процесі. Політична діяльність. Степан Федак став співзасновником Української націонал-демократичної партії 1899 року. Тобто це дуже важливе нацдемівське крило, яке потім змагалося із націоналістичним крилом. Тобто на цей шлях суспільно-політичного розвитку ми маємо зважати і спостерігати за її дуже цікавою еволюцією. Отже, за своїми переконаннями, він став спершу на цей нацдемівський шлях. 11-го року він, так само як і Володимир Шухевич, програв вибори до міської ради Львова, де не було жодного українця серед депутатів. Для того, щоб не допустити українців до депутатського чину, поляки, що вони зробили? Поляки не допустили до голосування близько 4 тисяч українців. І наші таким чином програли. Але ми, українці, не програємо ніколи. Якщо нас викидують з якоїсь однієї сфери, ми обов'язково знаходимо собі цю царину,
в якій ми будемо працювати задля користі нашого народу і нашої держави. Тому в серпні 2014 року він бере участь у дуже знаковій конференції, що відбувається на Свято-Юрській горі під патронатом митрополита Шептицького. Дуже важливо, шановне панство, саме тоді, у цій розмові з митрополитом Шептицьким і у цій конференції на Свято-Юрській горі, народилася ідея створення січового стрілецтва, військового легіону при 11-му корпусі. І назвати його «Українські січові стрільці». У перші дні окупації Галичини 1914 року Степан Федак, який відмовився емігрувати, як оце і зараз багато українців відмовилися попри складність емігрувати, на чолі української делегації склав свого візита до московського окупанта. Той московський окупант тоді називався губернатор Галичини, і прізвище його було Сергій Шереметьєв. Федак вирішив представити цьому московському окупантові українську спільноту і наполягти на тому, аби московити жодною мірою не руйнували українських інституцій. Звісно, що місію Федака, наївну місію Федака було відхилено, а самого Федака вивезено до Києва. Перебуваючи в Києві як інтернований, він не сидів, склавши руки, а навпаки відразу взявся до роботи і створив там, увага, товариство опіки і допомоги для українців з Галичини. Тобто українець за будь-яких умов знайде собі роботу. В листопаді 1918 року, як я казала на початку нашої студії, він стає державним секретарем харчових справ уряду ЗУННР. Тобто на ньому лежить забезпечення побуту усіх галичан. Щоб галичани мали воду, щоб галичани мали газ, щоб галичани мали чим харчуватися. І він цю свою місію, як представник найважливішої гілки виконавчої влади, виконував бездоганно. Але наступила інша біда – захоплення Львова поляками. Загарбання території Східної Галичини Польщі внаслідок мирного договору 1921 року стало для українців Західної України великою трагедією. Степан Федак, який за оцінкою сучасників був людиною дуже терплячою, був людиною толерантною, був людиною, яка шукала компроміси, цитую, «щоб жити з усіма у згоді і мирити всіх, це краще, ніж вести боротьбу з противниками інших поглядів». Але історія вчить нас чогось все-таки іншого. Тобто він належав до консервативного крила українських політиків, які сподівалися досягнути бажаного результату через перемовини. Але досягти цього не вдалося. Що він казав про це? От цікаво заходити в їхні мислення і в їхню мотивацію. Він казав, що поляки і українці – люди. А люди можуть взаємно порозумітися. Водночас він відомий як людина, що мала цивільну відвагу говорити полякам правду у вічі і ставити домагання. Тільки поляки на ці домагання абсолютно не зважали. Тому після розпочатої польсько-української війни, наслідки якої ми і досі чуємо, так, Федак організував так званий Горожанський комітет для опіки і допомоги українським полоненим, українським інтернованим і політичним в'язням від польської влади. Тут вже було не до компромісу з поляками. Ворог чітко окреслився, що московський, що польський. Він створив дім українських інвалідів, де мешкали інваліди-вояки української Галицької армії, які були поранені, які були без рук, без ніг. Він створив всі умови для того, щоб вони були належно забезпечені всім потрібним, створив кравецьку їм майстерню, кошикарську, слюсарську майстерню. У вересні 21-го року польська влада звинуватила комітетство цього українського горожанського комітету у антидержавній діяльності і заборонила діяльність. Але українці знайшли вихід. Вони сказали, що комітет більше не існує, натомість комітет розсипався на низку окремих секцій, а саме Українське товариство допомоги інвалідам, Українське лікарське товариство, Союз українських адвокатів та нелегальний комітет підтримки. І так товариство далі працювало, допомагаючи нашим зраненим воїнам. На з'їзді УНДО 28-го року Федака обрано членом партійного суду, а 29-го року призначено його головою. Також він війшов до ради старішин, що закликала до створення, увага, закликала до створення міжпартійного органу,
всіх напрямів українського громадсько-політичного життя. Чи здатна теперішня влада до чогось подібного, аби створити міжпартійний орган, а не монополізувати владу лише в одних руках? І спостерігати, як ця влада, що зосереджена в одних руках, абсолютно не дає ради з державою. Тому наступний дуже важливий пласт його діяльності, а саме економіка і меценатство. Отже, через брак професійних агрономів і економістів цьому адвокатові довелося стати також агрономом і економістом. Бо саме він бере на свої плечі фінансування кооперативного руху. Саме він бере на свої плечі заснування в Галичині основних фінансових установ, які фінансують націєцентричний рух, не лише рух нацдемівський, а той рух, який представляли його два зяті – Коновалець і Мельник. Отже, на екран ми виведемо ці товариства, які створив цей чоловік, що фінансували нашу політичну з вами незалежність. Товариство взаємних забезпечень «Дністер», там, де працювала Ольга Басараб. З 909 року його головний директор. Центробанк, Ревізійний союз українських кооперативів, Земельний банк гіпотечний, зверніть увагу, приставний звук. Товариство взаємних забезпечень та життя ренти, тобто пенсія, як собі на пенсію наскладати, як ту пенсію отримувати, що називалося «Карпатія». Української щадниці. Щадниця – це теперішній Ощадний банк. В перемішлі – банк господарства краєвого, віце-президентом був. З 906 року входив до апеляційної комісії для заробіткового податку і управи народної торгівлі. Це неможливо навіть осягнути, на яку кількість організацій яка кількість організацій лежала на його плечах. Завдяки фінансовій допомозі Федака – це дуже важливо. У 1911 році придбано, шановне панство, спортову площу у Львові для гімнастичного товариства «Сокола Батька», що стала першою українською спортовою ареною. Тепер це Стрийський парк у Львові. Тепер там здається пам'ятний знак футбольному м'ячеві. Отже, цю площу, яку так вибурював тоді Іван Боберський, закупівлею її профінансував саме значною мірою Степан Федак. А в травні 1919 року, як директор товариства «Дністер», він асигнував 1500 крон на отримання курсів при Львівській учительській гімназії. Для чого? Для того, щоб українців забезпечити роботою, щоб, закінчивши ці курси, вони могли здобути працю і мали на що жити. Але це ще не все. Наступний пласт його діяльності – це мистецтво і освіта, це школи, університети і видавництво. Це те, що творить ідеологію нашого економічного життя, ідеологію нашого фінансового життя, бо не штука мати гроші. Штука ці гроші вкласти – те, що зробить нас сильними не лише через фінансове забезпечення, а через наш світогляд і наші переконання. Отже, він виступив одним із співзасновників українського музично-співочого товариства «Боян». Мій вуйцю, до речі, в тому товаристві співав. Володіючи розкішним басом, просто розкішним басом, він сам відчував потребу виспіватися, тому кожного ранку біг до Успенської церкви, яку називали Волоською, сідав з дячками до крилоса і співав. І що ж він співав? «Величай, душе моя Господа». З часом його стали називати «дяком над дяками». В 909 році цей адвокат підписав заклик керівників львівських товариств про збір коштів. На що? На пам'ятник Тарасові Шевченкові, де у Києві і склав частку для стипендії імені Вахнянина, а також очолив комітет із заснування гімназії у Яворові, де працювали його дід і батько. Очоливши в 17-му році сеньорат Ставропігійського інституту, Федак виявив себе ким? Ну, палким оборонцем української мови, яка ж може бути самостійність без мови і культури. Він підписав численні звернення до правління інституту, до різних державних інституцій Речі Посполитої, зокрема до голови держави Пілсудського, з вимогою скасувати обмеження щодо навчання українською мовою. В період директорства Федака відновлено
так звану старовинну каплицю та видано пам'ятну книгу про Ставропігійське братство. Крім того, Степан Федак матеріально підтримував знамените видавництво «Червона калина», яке заснували січові стрільці, які також розуміли, що боротьба зброєю – це не є ще боротьба доконечна, мусить бути боротьба словом. Звичайно, він не належав до тих людей, яких так просто віддавав кошти. Тому маємо дуже цікавий уривок з того, як домовлялися з Федаком про те, аби він дав гроші на поважну справу. Ви цей уривок зараз можете побачити у нас на екрані, коли директорові «Червоної калини» Навроцькому, який дуже добре знав характер Федака, директор наказав Купчинському випросити гроші на один проєкт. Пішов я і кажу, що і як, згадував пізніше Купчинський. Федак з місця з криком: «Та ж ви ще старого боргу не віддали!» «Я нічого!» «Рабунок!» – кричить Федак. «Я нічого!» «Федак, ми не думаємо розкидати легкодушно гроші тому, що панам воякам захотілося якусь книжку видати!» «Я нічого!» «Ну чому не відповідаєте?» «Тоді я відповів, бо мені Юно Навроцький казав, як буде кричати, ти ні пари з уст, може дасть!» Федак викричився? Купчинський мовчав, і Федак дав гроші. Ось такі були перетрактації, надзвичайно цікаво. Долучився Федак і до відкриття Вільного українського університету. Є окрема студія про університет наша. В серпні-вересні він разом зі Щуратом і Студинським вів про це неофіційні перемовини із польським міністром Ратаєм. В грудні 25-го року його обрали почесним членом товариства «Просвіта». Шановне панство, ця бурхлива діяльність Степана Федака не була би такою пасіонарною, якщо б не було прекрасної родини, якщо б не було дружини Марії, з якою він одружився, це була донька греко-католицького священика католицького, він з нею одружився 1895 року. Вона походила з родини отця Лукіяна Січинського, мешкала в селі Мшана біля Львова, у них народилося прекрасно 8 дітей. І як згадує онука Федака по донечці Олені, душею цього їхньої великої родини, звісно, що була дружина Марія, маленька на зріст, з гарним, інтелігентним обличчям, спокійна і врівноважена. Вона брала на себе всі господарські клопоти і національне та патріотичне виховання усіх своїх дітей. Наголошую ще раз, двоє її доньок, Софія та Ольга, вийшли заміж за двох провідних націоналістів Коновальця і Мельника, а син Степана Федака, а саме Степан Федак, також Степан Федак, його ще знають, як зараз зачекайте, як його ще знають. Тобто син Степан Федак насправді був залучений як атентатник для того, щоб убити Пілсудського, через те, що поляки у дикий спосіб пригноблювали українців на їхніх етнічних землях. Тому найстарший син Степана Федака, ще юнаком, вступив до лав українських січових стрільців, воював в українській Галицькій армії, як зразковий стрілець був зарахований до персональної охорони Симона Петлюри, а за часів директорії як міністр фінансів входив до уряду директорії. І, звісно, куди він належав далі, коли скрахувала Українська Народна Республіка? До Української військової організації. 21-го року син Федака здійснив замах замість Пілсудського на львівського воєводу Грабовського. З якою метою, шановне панство? З метою запротестувати проти запровадження польської цивільної адміністрації в Східній Галичині ще до остаточного рішення Ради амбасадорів 1923 року. Його засудили. Поза як Пілсудський персонально знав Федака, то він сам на суді стверджував, що ні, такого не може бути, щоби син Степана Федака, Степан Федак, посягнув на мене. Але все-таки замах на львівського воєводу відбувся, і син Федака мав відсидіти відповідну кількість років, а саме 6 років ув'язнення. Ми не знаємо, як Федак ставився до цього вчинку свого сина, але якось він казав таке у середовищі високого інтелектуального галицького товариства: «Не маю до вас, хлопці, жалю, що ви призначили мого сина.
Так ішлося про середовище української військової організації. Але кому прийшло до голови вибрати саме сина Федака, що як голова українського рожанського комітету репрезентує тепер українців? Тобто Федак розумів, що після цього йому буде набагато складніше здійснювати свою діяльність громадську. Натомість дружина Степана Федака зовсім по-іншому ставилася до вчинку свого сина і казала: «Я горда з того, що цей атентат виконав мій син, а онучку Олю, яка розплакалася, спостерігаючи, як польська поліція її з ляльок, ляльки перетворює на купу сміття, плакала, то бабуся заспокоювала її: не можна плакати, дитино, він не сміє бачити твого жалю». І на доручення свого зятя Євгена Коновальця через німецько-польський кордон в Галичину завозила кошти на українську військову організацію, яку зібрали американські українці, зашиваючи гроші у дитячий плащик. Отже, понад 40 років вони провели спільного життя. За неповний рік до смерти, у березні 1936 року, неначе відчуваючи близький відхід, Федак склав і засвідчив свій заповіт. І саме з цього заповіту ми розпочинали нашу з вами студію. І ще раз ми покажемо вам ці слова заповіту, які для нас мають стати керівництвом для дії. До дії. Помер Степан Федак 6 січня 1937 року. Але що ми з вами маємо пам'ятати, крім його унікальної фінансової діяльності, економічної, адвокатської і так далі? Ми маємо пам'ятати, що є на вулиці Дорошенка, 48, що там він мешкав тривалий час, що щойно у 2010 році на вимогу Організації українських націоналістів там було встановлено пам'ятну дошку, що тут, на вулиці Дорошенка, 48, мешкав Степан Федак. Цю дошку відразу за якийсь час зірвали, натомість повторне відкриття дошки відбулося в січні 2015 року, а вандали в 21-му році знищили цю інформаційну таблицю. Перевірте, чи вона є зараз, аби вступити у сліди цього видатного чоловіка і робити так, як робив він. Тоді ми точно будемо незнищенні. Слава нації, смерть ворогам!